Головна тема цьогорічного міжнародного форуму фотографії – Human Environment – людина та середовище, в якому вона живе. В рамках експозиції представлені роботи 50 відомих українських та зарубіжних фотографів. Отож, сьогодні ми познайомимося з майже з усіма видами сучасної фотографії. Хотели загонять фотографов в какие-то рамки, поэтому мы сделали такую обтекающую тему, чтобы каждая фоторабота могла подойти под эту тему и художник мог ее презентовать. Фотограф з Непалу Горах Біста вразив гостей виставки екзотичними роботами. Мої роботи показують Непал від сходу до заходу та розповідають про людей, які живуть у горах, як вони там виживають. Отож, фотографії, які я представив сьогодні, це історії з життя. А митець із Києва Ігор Бабій, який працює під творчим псевдонімом Варінг, вкладає у свої фотокартини оригінальний філософський підтекст. Була ідея показати цю боротьбу, коли людина стає, скажімо, повелителем вогню, коли вона програє, перемагає. І по фотографії ми можемо побачити, що є дракон, вони його розчленяють, там якісь щелепи на них нападають, вони там вузол їх зав'язують. От таким чином. Чи, наприклад, трійця, яка перероджується в машину часу, де є серце, як любов, яка в неї всі тримається на любові. Фотограф-початківець Тетяна Тарасенко з Волині заради вдалих кадрів змушує моделей пірнати разом з нею глибоко під воду. Складніше моделям, тому що я під водою себе достатньо комфортно почуваю. Комусь важко цей пройти бар'єр, відкрити очі, але всі, потім відкривають всі. Комусь важко позувати. І взагалі в цей момент треба пірнути, розслабитися і ще працювати на камеру. Оцей комплекс, він інколи здається важким, але деякий час людина звикає і, не знаю, все виходить. Головна мета форуму «Київ Фото Вік» – створення в Україні моди на художню фотографію та формування комерційного попиту на українське фотомистецтво. Цей рух тільки починається і, в принципі, в Україні досить сумні традиції з цього плану. Взагалі купувати фотографії будь-які. Ну, і додому людей висить із фотографії, там максимум це родичі якісь. Ось. Але оскільки Україна теж втягнута в глобалізацію, в всесвітній рух, воно впливає на суспільство попри наші національні традиції. І я вважаю, що зараз вже дуже багато людей є, які починають колекціонувати фотографії, купляють її. Цього року на форумі представлені не тільки колекційні фотографії професійних майстрів, але також і роботи аматорів та фотографів-початківців. У нас є студентська зона, там, де можна розглянути і побачити фотографії студентів. Кстати, вона немного навіть не хуже, ніж професіональних фотографів. Отож, кожен фотограф може спробувати свої сили та взяти участь у виставці. Міжнародний київський форум фотографії триватиме до 28 жовтня. В рамках форуму відбудуться тематичні майстер-класи та семінари. Анна Трофімова, Сергій Корбут. Спеціально для програми «Київський ранок».